Звичайно, ключова тема важлива для України сьогодні – це продовження санкцій і посилення санкцій проти Російської Федерації. На жаль, в деяких європейських країнах сьогодні вже проговорюється питання про можливість відміни санкцій. І нам дуже важлива сильна позиція Великобританії в цьому питанні. Друге по важливості питання – це українські політв'язні і тиск безпосередньо на Путіна по звільненню українських політв'язнів. Але окрім загальних тем, ми напрацювали кілька спільних проєктів і кілька спільних ініціатив. Зокрема, голова Комітету закордонних справ Палати громад, він вийшов з ініціативою недавно створення парламентської депутатської групи по боротьбі з гібридними загрозами Росії. І в коло питань входить і дезінформація, і кібератаки, і, власне, аналіз, і напрацювання певних формул протидії. І я запропонував голові комітету, щоб ми створили спільну міжпарламентську групу. І, можливо, це може бути міжпарламентська група між Україною і парламентом Великобританії, але також це може бути міжпарламентська група і країн Балто-Чорноморського поясу, Балтії, Польщі, України, Грузії, Молдови, які кожного дня відчувають на собі наслідки російської агресії у всіх її проявах. І дуже важливо, щоб ми налагодили на міжпарламентському рівні координацію і створення такого спільного центру протидії гібридним загрозам Російської Федерації. Ми обговорили це, запланували наступний етап зустрічей, і я сподіваюся, що ця ініціатива буде мати продовження, і ми вийдемо в результаті обговорення на створення такої міжпарламентської групи, міжпарламентської такої панелі. Дуже важливим було в розмовах з усіма трьома це питання Північного потоку-2. Я переконував своїх колег з парламенту Великобританії і з уряду, що для України вкрай важлива публічна позиція Великобританії про те, що Північний потік-2 є не економічним, а виключно політичним проєктом, який несе загрозу і дестабілізацію для всього європейського континенту. І я сподіваюся, що ми вийдемо на таку публічну заяву від Великобританії, і я впевнений, що ця позиція буде важливою також і для Данії, яка до сьогодні ще вагається з приводу того, чи давати дозвіл на побудову ділянки Північного потоку-2 через свою територію. Нам важлива позиція Данії і важлива позиція Великобританії, адже її позиція впливатиме і на позицію інших європейських країн. Тому, звичайно, Північний потік-2 є в порядку денному, і я дуже розраховую і маю підставу розраховувати на підтримку Великобританії в цій позиції України. І, звичайно ж, я не міг не підняти питання візового режиму між Україною і Великобританією. Я сказав про ті величезну кількість скарг від українських громадян з приводу дуже регламентованої, дуже жорсткої процедури отримання віз у Великобританію. І я наполягав на тому, що має бути спрощений механізм, що має бути відрегульована ця процедура, щоб для українців полегшити і поїздку, і перебування у Великобританії, і щоб ми крок за кроком йшли до спрощення візового режиму. І теж розраховую на те, що моє побажання, я впевнений, це побажання від дуже багатьох українців, які люблять Великобританію, які, можливо, мають навчання в Великобританії, що ця моя позиція буде почута і що ця позиція буде підтримана і урядом, і парламентом. З міністром Збройних сил Великої Британії про що говорили? Звичайно, я перш за все подякував за цю велику підтримку, яку маємо сьогодні. Як відомо, інструктори з Великобританії одні з найбільш ефективних у навчанні наших Збройних сил. Вони працюють не тільки на полігоні в Яворові, вони працюють в різних куточках України. І дуже важлива була також допомога експертів Великобританії у підготовці закону про безпеку і оборону. І це була моя подяка. Також ми проговорювали деталі і елементи співпраці в нашій оборонній сфері, безпековій сфері, де також в нас є дуже серйозні і дуже конкретні плани, про які, можливо, ще зараз зарано говоряться. І я радий, що фактично всі учасники Великої Сімки в такий момент зайняли дуже тверду позицію. Це заслуга, звичайно, і прем'єр-міністра Канади Трюдо, великого друга України. Це заслуга і Мей,
І це заслуга інших європейських лідерів, які зайняли дуже принципову позицію, що дає для України твердість і переконання, що євроатлантична солідарність в підтримці України буде продовжуватися надалі.